Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Усім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Сьогодні 31 грудня, останній робочий день тижня і останній день 2021 року. І остання програма «Між нами». У студії для вас працюють Поліна Сніжина та Елла Філоненко. Отож, вітаємо, друзі. Сьогодні, звичайно ж, у останній програмі цього року поговоримо про Новий рік та про традиції його святкування. Долучайтеся до нашої компанії. Долучайтеся до обговорення 095-92-00-356. Це номер нашого студійного вайберу. Ми обов'язково прочитаємо всі ваші повідомлення, а також перекажемо їх нашим гостям. Ну, а поки що починаємо з новин. Провести час із сім'єю можна на каскаді фонтанів Райдуга. Там з 16-ї години на всіх охочих чекатимуть новорічні розваги та частування. А вже вночі містяни зможуть зустріти там новий рік, новий 2022 рік. З 16-ї до 2-ї години ночі працюватиме новорічне містечко о 21-й годині. Розпочнеться розважальна ігрова програма з танцями, конкурсами та подарунками. О 12-й ночі зустріч Нового року і до 2-ї години ночі новорічна дискотека. Також цього року новорічне містечко розмістили на площі Фестивальній, де встановлена головна ялинка області. Працює відкрита ковзанка, льодова гірка, фудкор та луна-парк. У новорічну ніч громадський транспорт Запоріжжя працюватиме довше, ніж зазвичай. Також у святкові дні запоріжці зможуть скористатися додатковим транспортом, який курсуватиме до новорічного містечка на Хортиці. Задля комфорту мешканців і гостей Запоріжжя у ніч з 31 грудня на 1 січня муніципальний транспорт працюватиме до 2 години ночі. Автобуси, тролейбуси та трамваї курсуватимуть містом, аби всі мали змогу привітати близьких зі святом або ж дістатися новорічних містечок, де відбуватимуться святкування. У святкові дні працюватиме додатковий транспорт до новорічного містечка і на території козацького кола. Автобусний маршрут проспект Металургії, заводу управління через міст Преображенського зупинкою на музей Запорозького козацтва. Тролейбусний маршрут номер 1 – площа Проспілок, турбаза Хортиця. Площа Проспілок, проспект Соборний, Гребля-Дніпро-ГЕС, вулиця Гребля, вулиця Бульвар Вінтера, вулиця Кияшка, вулиця Таганська, Арковий міст, острів Хортиця та у зворотньому напрямку. Транспорт за цими маршрутами курсуватиме 1, 2, 8, 9, 15 та 16 січня з 12 до 19.00. Інтервал руху автобусів складатиме 10 хвилин, тролейбусів – 15 хвилин. До новорічних свят також подовжено роботу тролейбусного маршруту номер 9 до 22.00. Запоріжці та гості міста можуть відчути новорічну атмосферу та покататися на ковзанах, відвідавши каскад фонтанів Райдуга. Цьогоріч льодовий майданчик доповнює атмосферне святкове містечко на Райдузі. Ковзанка працює у будні дні з 12 до 22 години, у вихідні та святкові дні з 10 до 10 вечора. Діти до 7 років можуть кататися безкоштовно, але у супроводі дорослих. Серед додаткових можливостей – послуги персонального інструктора та помічника-фігуриста. І це була остання новина на цей час. Переходимо до обговорення нашої теми. Найулюбленішими новорічними святами українців є Різдво – 49% опитаних громадян і Новий рік – 37%. Такі дані дослідження громадської думки наводить соціологічна група «Рейтинг». Чимало людей дотримуються щорічних новорічних звичок. На столі салат олів'є, купа мандаринів, лазня. Звідки беруть коріння ці традиції та як радянська ідеологія вплинула на сприйняття Нового року, саме про це говоримо із нашим гостем Сергієм Білівненком, головою управління Запорізького наукового товариства імені Якова Новицького. Пане Сергію, вітаємо в нашій студії. Вітаю. Отож, давайте пригадаємо, звідки взагалі прийшла до нас традиція святкувати Новий рік в ніч з 31 грудня на 1 січня. Яке ось суспільне підґрунтя цього свята? Ця традиція до нас прийшла, звісно, з Європи. Офіційно була запроваджена вже за часів Російської імперії указом Петра І, тому що в стародавньому українському народному календарі було дві дати настання Нового року, і пов'язані вони були, звісно, із землеробським циклом, так як українці, як і всі середньовічні нації, були якраз землеробськими націями. Перший календар починався
пов'язується і з початком весни, з відродженням природи і настанням якби нового року. А другий це було із закінченням жнив і відповідно теж настанням уже нового року, коли урожай було зібрано. Тому навіть в християнські часи, до часів Петра І, в українській традиції використовувалися два календарі, так званий березневий стиль і так званий вересневий стиль, коли починалося Новий рік або з 1 березня, або з 1 вересня, дивлячись від регіону, дивлячись від своїх особливостей. А Петро ж І не лише завдав поразку Карлу XII, Мазепі, завоював, по суті, Україну в черговий раз. Майже із його діяльністю пов'язано все занепад автономізму українського, але з іншого боку і був великим реформатором в Російській імперії, тому і було привнесено цю традицію. Щодо західних регіонів України, то там, звичайно, святкування відбувалося уже на кілька століть попереду. А в українській традиції треба розуміти, загалом привнесення цього різдвяного святкування Нового року якраз пов'язано із Річчю Посполитою з одного боку, коли в Річчі Посполитої, куди входили Запорозькі вольності, відзначали Новий рік саме на Різдво. Треба ж нам розуміти, що 1 січня – це знову ж таки Різдво Христове. Ми ж святкуємо зараз 2022 рік від Різдва Христового. Тобто це умовна, просто зручна дата, початок місяця, 1 січня. А так, загалом, ми ж знову святкуємо якраз день народження Ісуса Христа. Дата була встановлена чи то в 4-му, чи в 5-му столітті вже нашої ери, і потім, відповідно, ця дата варіювалася. Як ми знаємо, сьогодні ми відзначаємо це і 25 грудня, відзначаємо це і 7 січня, але і посередині, ось і 1 січня, це теж таке собі Різдво Христове, так? Тому що відсіля йде відлік, це ера Христова, в якій ми зараз живемо і як рахуємо. Щодо традицій, вони, звичайно, були прив'язані в першу чергу до Різдва. А до 1 січня нічого не прив'язувалось в великій мірі, а саме до 25 грудня все прив'язувалося, не 7 січня, да, як ви розумієте, відзначали за юліанським календарем, то вже потім після введення Григоріанського, після реформи 1918 року, почала частина відзначати саме, було перенесено на 7 січня. Так, традиційно, звичайно, це було 25 грудня, і от ті Гоголівська ніч перед Різдвом, це якраз була ота заметіль, яка в нас якраз і була з 24 на 25 цього року, як ви пам'ятаєте, коли все Запоріжжя засипало. Оце вона класична ота ніч, яка зображена в його оповіді, а потім екранізована мультфільмами, фільмами. Це якраз ось це. Тобто спочатку Різдво Христове було, а потім уже Новий рік наступав після Різдва Христового, як такого. І, звичайно, в цьому святкуванні переплітаються і стародавні язичницькі свята, які були пов'язані із відзначанням свято врожаю і з тим періодом, коли ніяких уже занять таких не було. Снігом все заносить і сільськогосподарських занять немає, можна було святкувати, відзначати. Ну і, звичайно, християнство нормально взяло цю традицію святкувати, відповідно, тоді, коли людям зручно, да, Новий рік, настання його. Те ж саме потім зробила і радянська влада, яка намагалася заборонити. Заборонено, але потім же все ж таки повернувся Новий рік. Так. От давайте до цього моменту. Mm-hmm. Коли в радянські часи повернувся Новий рік? Чого? Що спонукало знову повернути це свято? Заборона була пов'язана із комуністичним режимом, вірніше тоді ще не було КПСС, так, була ВКПБ, Всеросійська комуністична партія більшовиків. Так ось відразу після революції, після 21-22 року, після поразки Української революції, після утвердження тут комуністів, початку НЕПу, радянська влада ще ставилася до 1928-1929 року, ще поблажливо до цих святкувань. Велилася антирелігійна агітація, але не вона була не войовнича, як така. Церкви не грабувалися, не закривалися, не руйнувалися, і тому відзначання Нового року знову ж пов'язували саме з Різдвом, як таким.
Але починаючи із року Великого Перелому, 1928-29 рік, суцільну колективізацію, потім Голодомором, відповідно, було вирішено покінчити, да, з так званим Різдвом. Ось недавно, якраз 25 числа, наш проректор Запорізького національного університету Юрій Каганов виставив такий плакат якраз 1929 року, коли Дніпро-ГЕС якраз розбудовується, і там було написано, було 25 грудня написано, і написано, що Різдво написано, перекреслено, і написано День індустріалізації, і було написано, дніпростроївці не святкують Різдво, дніпростроївці працюють, да, чи будують, щось там було такого написано. І це все тривало, це войовнича заборона Різдва, закриття церков, школярські антирелігійні, антиріздв'яні такі походи до церкви і до школи до 35-го року. А після Голодомору, 34-35 рік, більшовицька влада, як і будь-яка тоталітарна, діяла методами тиску, а потім послаблення. А людям треба було дати послаблення, і було заявлено у виступі сумнозвісного радянського лідера Іосифа Фісаріовича Сталіна, що жити стало краще, жити стало веселіше. І один із його поплічників на прізвище Рико, він, здається, тоді уряд очолював, видав статтю, де в центральних газетах, де запропонував знову відзначати Новий рік. І починає заформуватися оця легенда, московська ялинка, повернення Діда Мороза, тому що тут окрема історія з Дідом Морозом, так, що з ним відбувалося впродовж другої, навіть кінця 19-го, початку 20-го століття, від міфічного персонажа російських казок, де він злий, який заморожує якихось людей. Да, став добрим. Став добрим під впливом образу Святого Миколая європейського. Він відозмінився і вже на листівках кінця 19-го, початку 20-го століття вже Дід Мороз показує, як добрий персонаж, який привносить радість в життя. Да? З ялинкою з'являється, подарунки дітям дарує. Це була калька із європейської традиції, да? Із саме Святого Миколая. І у нас в Україні це був якраз Святий Миколай. Тобто з 19 грудням, да, те, що ми маємо пов'язане свято, хоча це знову ж таки зміщення йде на ці 13 днів після реформи календаря, так ось святкування і очікування подарунку від Святого Миколая, воно якось зливалося. Ну, по-перше, в сільській традиції взагалі як таких подарунків не було. Так? А якщо ви згадаєте, знову ж таки, повертаючись до фольклору, або до того, що Гоголь через літературу приніс цей фольклор в світову літературу, то треба було заробити, покалядувати, да, піти. Вони ж ходили, колядували в ніч перед Різдвом. І це була молодь. Тобто ви там не побачите епізода з якимось там рукавичкою, куди Святий Миколай щось приносить. Там ми бачимо чорта, да, інших трансцендентних осіб, але ніяк не Святого Миколая. Який. Це була міська традиція, занесена саме із Європи. І на свято Святого Миколая дарували в основному в міських, в заможних традиціях. Але в кінці 19-го це поширилося, тому що почався більш значний розвиток суспільства, да, книжна культура поширюється, якась медійна культура. Перша світова війна на це дуже вплинула, коли в окопах там приносили подарунки цим солдатам, вони святкували, ну і ті, звичайно, там листа, ці сільські хлопці писали, що там мамінька-папінька, поздравляю вас з Рождеством. Угу. Да, там є. Якщо повертатися до Діда Мороза, чого він приходить з 30 ніч 41-го на перше. Тут теж якась російська ідеологія спрацьовує. Чи чому? Це вже радянська абсолютно ідеологія. Чому не першого? Чому не 31-го? А саме от новорічна казкова ніч. Ну, тому що, знову ж таки, калька взята була із Святого Миколая, а Святий Миколай робив це якраз в ніч. Так? А в ніч на свій день він там у нас за легендою, да, за казкою об'їжджав відповідно на оленях
всіх гарних дітей, да, які це заслужили, кому там різочки він залишав, хто провинився, а кому залишав подаруночки. Дід Мороз різочки не приносить, він лише приносив подарунки. Тобто він для всіх добрий так, лишався. Тут суттєва різниця, да, що відповідно Дід Мороз за радянською такою зрівняльною традицією, да, він був добрий до всіх. Тобто все одно прийшов, да, як відповідно і всім роздав якісь подаруночки. І це все сформувалося, по суті, внаслідок цієї кремлівської новорічної ялинки. Всіх дітей збирали, звичайно, там були діти якби кращі, да, це представники або вищих щаблів суспільства, або передовики, або ще якось, і всім роздавали. Потім почали це копіювати, звичайно, московські школи, потім по всім іншим. І найбільш цікаве, створено легенду було, те, чого не було, але я сам читав ще в 80-х роках книжечка, наприклад, там «Юлка в Сокольниках», да, де добрий дідусь Ленін, який виступав проти Різдва насправді, да, збирав діточок і на ялиночку роздавав їм усім подаруночки. Хоча, знову ж, і в українських письменників можемо зафіксувати, і там і Остап Вишня, і інші ці спогади про те, як їх запрошували ще до революційних подій на так звану панську ялинку. Тобто такі просвітителі, представники вищих щаблів дворянства, а в своїх маєтках організовували за європейським зразком цю ялинку і роздавали всім подаруночки. Там не зафіксовано наявність Діда Мороза, тобто не дійшло до таких обігрувань, але ось проведення от такого новорічного свята, да, навколо ялиночки, це зафіксовано і до 1917-18 років. Дуже важливе запитання, з вайберу від Марини маємо. Салат олів'є, оселедець під шубою, шампанське та мандарини. Звідки їхнє коріння? Це коріння йде із другої половини вже 20-го сторіччя. Якщо ви подивитесь, в першій половині 20-го сторіччя ні, такого не було. Можете подивитися кінофільми радянські, да, де відповідно це все було. В українській традиції там більше навіть не олів'є був, а вінігрет спочатку. Да, якщо ви згадаєте, це був набір найдешевших, найпростіших продуктів, які можна було отримати. От, а ось ці мандарини, олів'є, шампанське. Можете подивитися, наприклад, фільм, де Гурченко «Карнавальна ніч», да, пам'ятаєте, відповідно, там якісь наїдочки стоять, там на столі шампанське обов'язково. Чому саме от ці продукти обиралися? В Радянському Союзі був невеликий набір продуктів, і іншого важко було дістати, да, просто. Зародилася ця традиція із ресторанного, тобто калькувало теж олів'є, да, це ресторанне блюдо, санкт-петербурзьке, відразу готувалося, як ми знаємо, абсолютно не так, да, ніякої там вареної ковбаси не було, звичайно, картоплі там не було, майонез там був ручної роботи, а не провансаль, який в баночці 200-грамовій куплявся в Радянському Союзі, ще до сих пір стоять у декого, да, там на антресолях такі баночки. Тобто копіювали так зване краще життя, те, що побачили в ресторані. А в ресторані подавали, а там це, ну, було дійсно чимось смачним, чимось не таким. А там замінялося свіжий огірок на солоний огірок, який вдома в банці стояв і так далі. Тобто це формується традиція вже в другій половині 20-го. Але ці страви, вони і досі лишаються невід'ємним атрибутом новорічного столу. Скажіть, будь ласка, це звичка, чи це все ж таки таке сприйняття свята, свайку святковості, святкового настрою, якісь приємні моменти з дитинства? Традиціоналізм, він присутній, і те, що ми їмо, воно ж закладається з дитинства. Да? Нам, відповідно, є те смачно, що ми споживаємо. З іншого боку, якщо взяти там окремо ці продукти, і загалом цей салат, то, ну, нормально, да? В обмежених кількостях можна чого завгодно. І традиційно ми копіюємо поведінку своїх батьків. Да? Суспільство є традиційним, і це не лише українське суспільство. Від цього треба відмовлятися, чи ні? Чи якщо це приносить позитивний настрій, комфортне задоволення, то хай воно так і буде. І не треба зважати на те, що це якісь стереотипи і, скажімо так, кроки з минулого. Відмовлятися можна лише, якщо у вас немає бажання, да, це споживати, якщо ви не хочете. Ну, всім на стіл поставили, так, відповідно, комусь там поклали, відповідно, салат із там риби там, чи ще чогось, так, а комусь, відповідно, із олів'є. І ви смакуєте. Звичайно, є обмеження, те, що ми раніше не подорожували за кордон, да, не бачили цих страв. У нас було обмежено набір продуктів.
І це все накладало свої відбитки. Тому відмовитися можна лише, якщо ви знайдете щось краще. Так? Якщо якась вам буде альтернатива так, цьому. Так, звичайно, смачніше. Так, ну, давайте там манго замість, да, мандарина там, дітям чи ще щось. Але ну, в всьому світі особисті уподобання вже. Так. Власне, для тих, у кого немає бажання відмовлятися від їжі в новорічну ніч, маємо коментар про те, як не набрати зайву вагу під час свят від дієтолога-ендокринолога Світлани Безлєр. П'ять способів не набрати вагу за новорічні свята. Сядьте за стіл раніше звичайного і влаштуйте основний банкет о 19:00. Починайте з овочевого салату, тому що клітковина дасть відчуття наповненості шлунка і переїсти буде складніше. Не починайте з алкоголю. Випивши на голодний шлунок, ви менше контролюватимете, що і в якій кількості кладете собі в тарілку. Ні краплі газованої води. Вуглекислота, подразнюючи стінки шлунка, провокує апетит. Якщо хочете солодкого, залиште на 1 січня і з'їжте у першій половині дня. Також хочу вам розповісти про 5 способів не нашкодити спиртними напоями. 50-70 мл алкоголю за годину до застілля. Печінка заздалегідь почне виробляти алкоголь дегідрогеназу, фермент, що розщепляє алкоголь. 100 мл марк'яного фрешу та 30 мл оливкової олії за 30 хвилин до застілля. Перший тост закусіть жирним, бутерброд з маслом та шматочком оселедця або сьомги. Між першою та другою вип'єте адсорбент. Вугілля активоване, одна таблетка на 10 кг ваги. І наостанок, пийте напої однієї групи. Тут має значення не тільки міцність напоїв, але й сировина, з якою напій приготовлений. Змішування виноградного, всі види вин, шампанське, коньяк із зерновими, горілка, віскі, джин або очеретняними, текіла, ром, самбука, призведе до вираженої інтоксикації. Отож, це були поради від дієтолога-ендокринолога Світлани Безлєр. Пане Сергію, от якщо згадувати один із російських фільмів, то там є така традиція, коли герої стрічки йдуть до лазні. Чого така традиція зберігається і до сьогодні? Чому відвідують лазню? Це знову ж таки якась традиція чи звичка? Чи були якісь інші причини, і в радянські часи тоді відвідували з інших причин ці лазні? Ну, а в українській традиції взагалі лазня не була притаманна, так, лише для північних територій. А в російській традиції дійсно треба було в Новий рік чистим вступити, да? Тобто вимитися. Вважається, що баня вона знімає всі гріхи, да? Вода очищає, якби. І взагалі в російській традиції було прийнято митися лише раз на тиждень, в суботу, да, суботня день, це коли йшли в баню, коли милися. А в українській же традиції трошки інше було. Українці, як вказують і етнографи, вони милися майже кожен день, але лазні, як такі, не використовували. Да. І тому ця традиція, яка на сьогодні є, це або калькування з фільму всім відомо, так, бо я до цього навіть до фільму не здогадувався, да, що треба це було робити, змивати. Але в дитинстві, да, коли подивився, що от є традиція. І цей фільм, який постійно крутився на телебаченні кожного Нового року, він це привніс. А так, ну, в реальності до Нового року, до виходу цього фільму, не фіксується такої традиції. Да? Немає, відповідно, її ні в яких джерелах. З радянських часів люди готувалися до Нового року, і ще починаючи з осені, ви зазначили, це було через те, що був такий певний дефіцит товарів. Але сьогодні ми теж спостерігаємо, як просто змітають з полиць магазинів необхідні продукти для новорічного столу. Знову ж таки, чому так відбувається? Ні, це не пережиток якогось радянського часу, це звичайна людська психологія, те ж саме відбувається. Аби не залишитися голодними на свята? Так, тобто тут це святкування і багатий стіл, він традиційно присутній і для китайської, і для англійської, і для американської культури. От ви про традицію, да? Різдвяний гусак в англійській традиції, так? Індичка там в американській традиції, яка замінила того гусака. Тобто традиціоналізм
символізм, він присутній для будь-якого суспільства. Якась традиція завжди навколо столу, навколо якоїсь ідеї збирає людей. Так? Найбільш доступний продукт, те, що заготовляли, те, що було, воно якраз і потім виставлялося, да, на стіл як щось найкраще. Тим більше тут була гостина. Як зафіксовано в козацьких літописах початку 18 століття, то увесь всі ці святочні дні, тобто цикл новорічно-різдвяний, аж по Масляну, ходили один до одного в гості. Треба було всіх нагодувати. Да? Прийшли одні в гості до інших. І це супроводжувалося і вживанням великої кількості їжі і алкоголю. Отже, яким буде Новий рік, це все залежить від кожного із нас, якими будуть страви і якими будуть традиції. Саме про святкування Нового року ми говорили з Сергієм Білівненком, головою управління Запорізького наукового товариства імені Якова Новицького. За мить зустрінемося, не перемикайте. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Отже, друзі, триває телерадіопроєкт «Між нами». У студії для вас працюють Поліна Снєжина, Елла Філоненко. І до нас доєдналася наша колежанка Юлія Сафронова. Морально з нами і Олександр Фаршненко. Ми, звичайно, йому передаємо велике-велике вітання. Він зараз у відпустці. А зібралися ми всі разом не просто так. Ми зібралися, аби подякувати всім нашим телеглядачам за те, що вони були протягом 3 років з нами. Бо саме стільки тривав телерадіопроєкт «Між нами». І дійсно, це не остання програма в цьому році, це остання програма телерадіопрограма взагалі-то взагалі. Так, друзі, це останній телерадіопроект. Нагадаємо, що 4 лютого 2019 року ми вийшли вперше в телерадіоефір. З телеглядачами ми прощаємося. Пам'ятаємо, що за цей час ми говорили на різні теми, змінювали формати, знайомилися з новими людьми, з новими досягненнями. Ну і, власне, знайомилися з вами і знайомили запоріжців, видатних, невидатних, майбутніх видатних з нами. І знали, що ми будемо робити в нашій області. Говорили про політику, фінанси, це економіку, екологію, про все, що завгодно. Але приємно те, що ми залишаємося в радіоформаті. Так, друзі, залишаємося в радіоформаті, тож з телеглядачами і глядачами на YouTube-каналі ми прощаємося, раді були з вами працювати. Ну, а з радіослухачами почуємося вже 4 січня. Ну і на сам кінець дякуємо всій нашій команді. Це режисерам Петру Сургаєву, Світлані Кочкарові, а також усім технічному персоналу і усім, хто були за кадром. Тож, зустрінемося у 2022 році, але вже на радіохвилях 12.20. З Новим роком! Хай щастить! Будьте здорові! Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».